У центральному матчі 7-го туру 2-ї футбольної ліги зустрілися команди, які ще в минулому сезоні грали в першій лізі. «Балкани» вдома приймали запорізький «Металург». Команда з Одеської області мала кілька непоганих моментів у першому таймі, але не реалізувала їх. А в кінці першої половини господарі пропустили. Євген Підлепевець увірвався в штрафний, обігнав декількох захисників «Балкан» і вразив дальній кут. На 65-й хвилині рахунок подвоїв капітан запорізької команди Едуард Сарапій. Зорінці змогли забити в кінцевій зустрічі, але Василію Тропанцю трохи не пощастило. У підсумку 0-2. Таким чином, після 6 зіграних матчів в активі «Балкан» 2 перемоги, 1 нічия і 3 поразки. Я рад игрой, и, во-первых, сколько мы пробили, как мы заполняли зоны, как мы играли один в один, страховка, как мы выбегали в контратаке, и когда позиционные атаки даже пытались играть в неплохой футбол. Ну и здесь как бы чувствовалась наша сила. Здесь надо было главное это исключить стандарты, потому что стандарты соперник забил процентов, наверное, 60 своих голов сейчас за вот эти игры, которые не сыграли. То есть мы изучали, много очень работали, 3 дня полностью этому уделили внимание.